В Тернополі працівники обласної військової адміністрації, органів місцевого самоврядування, правоохоронні органи, рятувальники та представники засобів масової інформації навчаються взаємодіяти під час кризових ситуацій в умовах війни. Відповідно до завдань тренінгу, в умовну область прибули 3 тисячі переселенців, але будівлю, куди вони б мали поселитися, знищила ракета. Учасників навчань поділили на дві групи по 13 людей. Вони повинні якнайшвидше знайти вирішення ситуації. В одній із них працівник обласної військової адміністрації Андрій Корнійчук розповідає, як організували роботу. Ми розробили схему, тобто взаємодії з органами влади і розміщення тих чи інших громадян. Тобто вже відповідно пропрацьовані різні громади цієї уявної області, які готові прийняти певну кількість громадян. ДСНС має перелік громад, які приймають, там, наприклад, одна громада приймає 10 людей, і ми відповідно вже маємо транспорт, який забезпечили нам освіта для того, щоб транспортувати цих людей в ту чи іншу громаду. Інша група також вирішує це завдання. Одна з учасниць тренінгу, Ірина Крупа, працює в пожежно-рятувальній службі області. Жінка каже, раніше на схожих навчаннях не була. Від нас вимагається креативити, вигадувати нові можливості там, де їх нема. От, наприклад, ми вже запропонували усі приміщення, усі школи, соціальні приміщення, там приміщення сфери культури. Ні, цього недостатньо, придумуйте ще. І тоді ми дійсно мусимо вже вигадувати навіть часом такі речі, які ще не використовувалися, не придумалися, наприклад, там наметові містечка, чи застосувати приміщення агротехнічних якихось там організацій. Тернопіль – сьоме місто, де відбуваються такі навчання. Над програмою симуляційного тренування працювали 11 експертів понад 6 місяців, розповів директор естонсько-української програми «Стійка Україна» Дмитро Теперік. За його словами, проєкт фінансує Міністерство закордонних справ Естонії та Естонський центр міжнародного розвитку. Україна – це унікальний випадок. Тут унікальні умови для таких тренувань. Тому, власне, ми тут їх проводимо. Ці тренування відбуваються на основі міжнародного досвіду, який є в наших експертів. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.